Чи можемо ми говорити про майбутнє? Наскільки ці книги є чи фантастичні, чи футурологічні? Книжка Мічел Кайпу ґрунтується на інтерв'ю понад 300 провідних науковців світу, тими, хто на передньому краї науки. Ця книга структурована є таким чином. Майбутнє комп'ютерів, майбутнє медицини, майбутнє штучного інтелекту, майбутнє нанотехнологій, навіть майбутнє багатства. Які тенденції є в розвитку комп'ютерів впродовж наступних 10-20 років? Які тенденції є від 30 до 50 року? І навіть Мічел Кайпу дозволяє собі помріяти, але багато що, очевидно, справдиться. Які тренди є в розвитку тих чи інших технологій будуть з 2050 по 2070, і навіть останній розділ є присвячений, як буде життя виглядати в 2100 році. Прототипи всіх технологій, про які описується тут в цій книзі, Мічел Кайпу вже їх бачив в лабораторних умовах. Очевидно, що вони ще не мають серійного виробництва, але за 5, за 10, за 15 років ми цими технологіями будемо користатися. І другу книжку, про яку ми сьогодні будемо говорити, це книга Еріка Шмідта і Джареда Коена. Книга називається «Новий цифровий світ». Ерік Шмідт і Джаред Коен не потребують у світі презентацій. Це керівники компанії Google. Нам написали книгу про те, як технології змінюють наше щоденне життя, державу, безпеку і які виклики, очевидно, стоять перед нами. Ключові ідеї цих двох книг. Запам'ятайте. Наше майбутнє впродовж наступних 5, 10, 15 років визначатиме комбінація біотехнологій, нанотехнологій і штучного інтелекту.